Привіт-привіт! Мене звати Лідія і я бібліотекар. Сьогодні я розповім вам про книгу українського письменника «Тата в декреті та невгамовного мандрівника» Артема Чапая. Книга має назву «Авантюра XL». Першим творчим доробком Артема Чапая є книга «Авантюра». «Авантюра XL» – це доповнена її версія. Це розповідь про українського студента, а власне автора цієї книжки Артема, який вирішив покинути все – навчання в Києво-Могилянській академії, роботу журналіста і перекладача, рідних та близьких, та вирішив подорожувати автостопом до Америки. Без грошей, гідів та готелів, без якогось конкретного плану, він зміг об'їхати Мексику, Кубу, Гватемалу, Сальвадор та інші країни Латинської Америки. У цих країнах він не лише відпочивав, але й тяжкою працею заробляв собі на життя. І весь цей новий набутий досвід він описує у своїй книзі. Вагомою частиною розповіді є його стосунки з жінками. Під час подорожі він зустрічав чимало їх кількість. В одних він закохується, з іншими просто цікаво проводить час. Дехто стає його друзями, навіть найкращими друзями. Книга написана в експериментальному стилі з явним відчуттям інтернету та молодіжного сленгу. На сторінках книги є сторінки із щоденника Артема, а також коментарі з його групи у соцмережах. Текст цієї книги написаний на кшталт білого вірша, де речення не йдуть одним суцільним текстом, а обриваються та починаються з нового рядка. На форзацах книги є географічні карти, на яких вказано маршрут подорожі Артема. Ця книга для тих, хто не встиг придбати перше видання, оскільки воно було у дуже маленькому накладі. Та для тих, хто дуже любить подорожувати і хоче та довго не може наважитися на свою власну авантюру.